2100 гривень. Не підказуйте. Три продано! Ваші обласки, я вас запрошую прийти до нас. Поставлю це на своєму робочому столі, щоб кожен день бачити. 250 робіт, картини, плакати, листівки та хендмейд можна було придбати впродовж аукціону. Свої роботи надсилали для благодійного аукціону майстри зі всієї України, а також з Польщі, Чехії та Австрії. Ціни лотів різні, каже організаторка заходу Ярина Герашенко. Одне із важливих завдань – це нагадати людям про героїв Азовсталі, про війну в Україні. Є також і матері бійців полку Азов, які зараз знаходяться в полоні, є дружини. Вони всі надсилали, ну не всі, я маю на увазі ті, хто можуть творити щось своїми руками, вони надсилали свої роботи сюди. На виставці-аукціоні представлені й дитячі поробки. Їх робили маленькі маріупольці, які ховалися від обстрілів на Азовсталі. Своїми очами бачили жахи війни в Маріуполі. Дивом звідти вибралися живими. Дітки, які 7-9 років, які приймали участь у цьому заході, вони сплели маленькі браслетики, як могли. Але ж ці діти вже знають, що це таке війна, як сидіти в бункері багато днів. У запоріжанки Софії в полоні знаходиться її хлопець Кирило, боєць Азову. Каже, 19 травня він останній раз виходив на зв'язок. Він поїхав до Маріуполя 25-го. Любить Україну і завжди казав, що якщо буде повномасштабна війна, він одразу ж поїде. І потрапив також до Азовсталі, потім їх евакуювали. Наскільки такий захід для вас важливий? Він важливий тим, що він показує, що з нашими хлопцями, щоб увесь наш мир, усі інші країни бачили, що нам необхідно боротися, нам необхідно рятувати наших хлопців. На підтримку благодійної виставки та аукціону виступили запорізький гурт «Бандерштат» та український співак Арсен Мірзоян, який є родом із Запоріжжя. По-перше, ми самі проводимо подібні заходи. Потреба виникає в самому Києві, тому що зараз фронту немає з боку Києва, і фронт далеко від міста. І люди почали трошки в побуті звикати і, може, скажімо, забувати про те, що було не так давно. Треба нагадувати, треба постійно на цьому акцентувати. Всі кошти від проданих робіт на аукціоні та під час виставки будуть передані на реабілітацію військовополонених. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.